Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про свою нову палатку, яку я замовив української фірми Terra Incognita. Вона є трьохмісна. Трьохмісна палатка, досить така велика. От самі бачите, тут є намальована висота 130 на 205-205. І що ще плюс, що в ній є тент від душу і має такий коридорчик. Це дуже великий плюс. Зараз я вам розкажу, чому. Попередня моя палатка, що в мене була, ну, вона ще в мене є, вона не мала такого коридорчику. І коли ми в горах, було такі пару випадків, що ми дуже сильно промокли, і ми не мали де ці мокрі речі свої поставити. Той самий мокрий рюкзак, дощовик, взуття, мокрі штани, і ми мусили класти отако з краєчку. По краєчку, а самі посередині ночували. Якраз трьохмісна палатка для двох це є супер. Бо нас було тоді ночували по двоє в палаці, ми якраз посередині двоє були, а по краях були мокрі речі. Наприклад, якщо в нас вже би було троє чи четверо чоловік, то ми вже ці речі не могли би де би поставити. От. Мусили би їх класти на доріжку, вони там мокли. Але самі розумієте, в мокрому не дуже приємно йти. А в цій палаці вже є такий коридорчик. От. І якщо щось там, не дай Бог, якийсь дощ, всі свої речі ми лишаємо в коридорчику, а самі вже сидимо у палаці. Так, Terra Incognita. Завод-виробник Україна, модель Альфа-3. Самої палатки Альфа 3 на троє чоловік. Плюс четвертий. Ще може все запхати четвертий чоловік. Так, що тут нас далі пише? Що тут, ну? Так, зовнішній тент. 185Т полістер. 3000 мм H2O води витримує. Ну, на мою думку, такий більш-менш непоганий дощ воно би мало витримати. Внутрішній намет, бо це є зовнішній і є внутрішній. Це вже йде, відповідно. 190Т поліестер, то саме. Ну, він вже промокає, він вже з простої тканини. Це, до речі, дуже добре, наприклад, якщо літом ви йдете в гори і немає дощу. Верхній тент не треба кидати, просто буде матеріал, він вже дихає. Вам вже не буде жарко в палаці на сонці. Ну, одним словом, дуже хороша штука. Так, підлога що у нас? 150D витримує 5000 мм води. 5000 це є дуже добре, бо якщо десь під вами, не дай Бог, буде якась річечка, вам вона по ходу мала бути би не страшна. Так, що тут далі є? Палки в нас йдуть ламіновані. Одне то, що дуже добре, що в них діаметр 8,5 мм. Це є дуже добре, бо переважно палатки, дешевші палатки, вони вже йдуть 8 мм, 7, 6 навіть попадається. А тут 8,5 мм. Це є дуже добре. Вага. Вага, ну, не дуже радує. Вага, як для такої палатки, трошечка, ну, тяжка. Ну, але що зробиш, вона є велика. 3,250 грам. 3,5, 3,250 кілограм. Ну, хотілося, щоб було би легше. Бо самі розумієте, сам рюкзак важить, наприклад, 3 кілограми, 3,5, маєте палатка ще 3,5, спальник і каремат, і набігає 10 кілограм. Це ці речі, які вам треба обов'язково взяти. А ще плюс одежа, якісь харчі, вода, ножики, стаканчики, посуда, то ще дуже така нормальна вага ще набігає. От, далі, по палаці.
Досить непоганий чехол. Має стяжки. Має тут стяжки, що її можна стягнути. Раз. Ми її стягнули докупи. Можна її розтягнути. Щось сюди, наприклад, запхати ще. Навіть той самий карімат можна тут запхати. Сюди. Так, що в нас ще має? Має кишеньку. Має кишеньку. Так, що тут у нас в кишенці таке є? Угу. Terra Incognita наклейка. Така наклеєчка фірмова. Що тут далі? Terra Incognita. Та-ра-ра. Гарантія. Виробник гарантує якість продукції. 12 місяців дати продажу. Ну, це фіг його знає, як це виходить. Якщо, наприклад, плавка стоїть 2 роки на складі, і її продали, то вже її буде якби 3 роки. Ну, але таке. Завод пише, завод дає. Так, далі. Що тут у нас? Ага, тут ще якийсь листочок. А, це штрих-код. Україна. Дальше, дальше, дальше. От у нас сама інструкція. Оце на вигляд така палаточка. От, тінь поставлю. Альфа 3. Ось, навіть є такі малюночки. Всякі, що дощ не боїться, ріки не боїться. Палки 8,5, ну, коротше, все те, яке там читав. Вага, скільки чоловік. Книжечка така, тут все описується, інструкції намету. Це, я так поняв, що це написано для чайників, хто ніколи не відкривав палатку і не знає, як нею правильно користуватись. Я думаю, це для них написано. Ну, тут всяка така фігня пише. Тут все, що зверху на палаці. Коротше, ясно. Це на бік. Це я потім відріжу. Так, палатку що? Можна і так носити. Цю. Потім тут є ручка. Можна її взяти і так носити. От, ну хоча це ніхто так не буде робити, бо так ніхто не носить. Ну, принаймні я так не ношу. Я весь час її чіпляю на рюкзак, палатку. І тут то, що ще мені дуже добре сподобалось, є такий хвостик. Бачите? Тут є хвостик. І тут є хвостик на палаточці. Зараз. Ось. Я так поняв, що на цей хвостик можна причепити на карабінчики ремішок. І можна її на плече брати. Ну, я так поняв, що це для цього зроблено. Самого карабінчика цього наплічника в комплекті не було. Ну, не знаю, може, от я тепер дивився цю інструкцію. Ніде не було написано, ніде не було намальовано, що в комплекті йде сам цей наплічник. Я так поняв, що це така опція, що хочеш собі сам докладаєш. Так, далі палаточка, такі зручні замочки. Замки, дивлюся, більш-менш нормальні. Такі не з тих поганих. І сама палаточка. Сама палаточка, зараз я її дістану. Ми подивимося, що тут є всередині. Сама палатка. О, тут ще якась штука є. Ну, самій палаці кишенька. Що це таке? Ну, зараз ми подивимося. Це ще не можу дістати.
якийсь подарок. Ну, судячи по малюнку, набір для ремонту. Ага, понятно. Угу. Дивіться, що тут є. Є кусочки матерії. Повністю весь ремкомплект. Ну, це мене радує, це радує. Є повністю всі тканини. От. Десь, не дай Бог, вам якась іскорка впаде, чи ще щось, ви можете її зашити і підлатати. А це, я так зрозумів, що це є, якщо, не дай Бог, трубочка у вас зламиться, це можна запхати, і воно буде більш-менш тримати. Ну так, да, класна штука. Не в кожній палаці таке є. Ну, Terra Incognita, бачу, постаралася для своїх клієнтів. Так, сама палатка. Така, бачите, досить така об'ємна. На шнурочках. Все гарно зав'язано. Я б вам би розклав, але я в хаті тут не зможу розкласти. От, є тут палки запхані. От, самі. В хаті я не буду розкладати, бо немає місця. А от на природі я обов'язково вам покажу, як вона виглядає у розібраному робочому стані. Ось так. Так що спішимо. Будемо зараз на природі її розбирати.